Оце буде ось тут на санузлі. Тут буде туалет, ванна. Ну, коротше, таке буває. Оце ось тут буде, дивіться, це буде вікно. Це ось воно. Оце три вікна, а це буде кухня. Це спальня одна, спальня друга і трошки прислужена. Житель посад Покровського Микола Данилевський розказує, яким буде його будинок, побудований волонтерами. Житло чоловіка було зруйноване російською армією під час бойових дій. Зараз із дружиною живуть у модульному будинку і чекають, поки завершиться будівництво. Ой, ну хлопці швидко зробили цей будинок, волиняни. Вони дуже роботящі. Вони робили, можна сказати, з 6 утра і до, бувало, до 9 вечора. У них фонарі вони цепляли і робили. Буквально це вони 4 будинки за півтора місяця зробили. Це вони 4 чоловіка це зробили. І вони ще ж утепляться буде. Утеплітель буде і горіща, і стіни будуть, аж до самого фундамента будуть утепляться. У селі волонтери звели 5 таких будинків, розповіла помічниця старости посад Покровського Старостинського округу Лариса Соколова. Всі будинки, які є у посад Покровський, кожен будинок пошкоджений. 940 будинків пошкоджених, десь 560 будинків треба відновити з нуля, відбудувати нові. Ганна зараз живе у Миколаєві. Її будинок був повністю зруйнований. Все, що залишилось від оселі, прибрали, розчистили місце під будівництво. Не вигорнули, тому що він в документах не був указаний. Мені сказали, що я за 2 тижні все, що мені треба забрати, щоб я забрала. Новий построять на 31 декабря 25-го року. Ми вимушені були відсюди виїхати. У посад Покровському першочергово відновлюватимуть житлові будинки, говорить помічниця старости. Цю роботу затримує відсутність у людей документів на житло. Зараз люди, ті, що можуть, доробляють документи, але взагалі залишається велика кількість людей, яких немає документів. Колись отак покупляли в когось будинки, а документи не оформили вчасно. В когось є не переоформлена спадщина. Прописані, проживали. Є такі, що по 20, по 30 років попроживали, але проживали без документації. У Валерія Григорієва документи на будинок є. У село вони з дружиною повернулись після звільнення. Живуть у напівзруйнованій хаті, бо модульний будинок, каже чоловік, не пристосований для холодів. Модульний то не модульний, то в Африку його, як по правді говорять. Та він пластик. Він хоч і вапі обложений, а знизу. Зараз у селі живуть близько 800 людей. До повномасштабного вторгнення було понад 2000, говорить Лариса Соколова. Хтось отримує кошти на ремонт, через програму є відновлення, але допомога потрібна кожній родині. Я думаю, таких людей немає, що за власні кошти можна відбудувати житловий будинок. В людей немає таких коштів на даний час. Це може зробити там косметичний якийсь ремонт, побілить. І сарая переобладнати сарай в якесь приміщення житлове, і там проживають. У нас тільки електрика присутня по всьому селі, водопостачання відсутнє у правій частині, у лівій частині села є водопостачання, там не так пошкоджена магістраль водопостачання. Так що, я думаю, за рік проложать нову магістраль по всьому селу. Амбулаторію в нас там роблять ремонт. Оце да, тільки функціонує, да? Функціонує. Там є сімейний лікар, приймає наших хворих. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Роман Царьов, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсонщина.